Будівництво кількох підпірних стінок на автошляху Н-09 Мукачево-Рахів-Івано-Франківськ-Львів триває. Зводять такі конструкції у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». Це важливо для укріплення гори, захисту дороги від сповзання, обвалення ґрунтів та падіння каміння на проїжджу частину. Висока надійність і міцність таких конструкцій створює умови для безпечного руху автомобілів та довготривалої служби автошляхів, зазначають ВОДА. Між селами Луг та Хмелів роботи з мурування верхової підпірної стінки вже на фінішному етапі. На цьому ж маршруті з боку річки Тиса встановлять дві низові підпірні стінки із монолітного бетону, ще дві у селах Білин та Кваси.